Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 201, і завдання у нас наступне. Виконай додавання. І дано 4 приклади додавання в стовпчик, чисел в стовпчик. Давайте перейдемо до додавання першої пари чисел. І так, до чисел 105749 треба 105749 треба додати 97427. І так, 9 плюс 7 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. Далі 4 плюс 2 – 6 і 1 – 7. Далі 7 плюс 4 – 11, 1 пишемо і одиницю записуємо, запам'ятовуємо в старший розряд. Переносимо в старший розряд. Далі 5 плюс 7 – 12 і 1. І одиниця із старшого розряду – це 13. 3 пишемо, одиницю переносимо в старший розряд. 0 плюс 9 – 9 і одиниця – 10. 0 пишемо, одиницю переносимо в старший розряд. І 1 плюс 1 – це буде 2. Тобто отримали число 203176. Давайте перейдемо до розгляду другої пари чисел додавання в стовпчик. Так, 5 плюс 9 – 14, 4 пишемо, одиницю переносимо в старший розряд. 0 плюс 1 – 1 і одиниця із старшого розряду – 2. 4 плюс 4 – 8. 1 плюс 8 – 9, 7 плюс 1 – 8, 3 плюс 0 – 3, 2 плюс 7 – 9. Таким чином ми отримали число 9 389 824. Давайте перейдемо до третього прикладу. У нас є пара чисел. Треба виконати додавання в стовпчик. І так, 9 плюс 7 – 16. 6 пишемо, одиницю переносимо в старший розряд. 8 плюс 5 – 13. І одиниця із старшого розряду – це 14. 4 пишемо, 1 переносимо в старший розряд. 4 плюс 2 – 6. І одиниця із старшого розряду – 7. 8 плюс 0 – 8. 1 плюс 1 – 2, 3 плюс 5 – 8, і 5 плюс 4 – 9. Таким чином ми отримали суму 9 828 746. І останній, четвертий приклад. Нам дана пара цифр, пара чисел. Виконуємо додавання в стовпчик. 3 плюс 8 – 11. 1 пишемо, одиницю переносимо в старший розряд. 8 плюс 0 – 8. І одиниця із старшого розряду – 9. Одиниця плюс 9 – 10. 0 пишемо, одиницю переносимо в старший розряд. 7 плюс 4 – 11. І плюс одиниця із старшого розряду – 12. 2 пишемо, одиницю переносимо в старший розряд. 2 плюс 1 – 3, і плюс одиниця із старшого розряду – 4. І 6 плюс 9 – 15. Таким чином ми отримали суму 1 542 091. Перепрошую, 91. Так, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.